Дякую за запитання. Те, що стосується взагалі ще раз щодо введення, но не введення жорсткого карантину, я ще раз говорю, тобто є офіційна наша позиція, про яку я постійно говорю. Це перше. Друге, те, що стосується по ліжках. На сьогоднішній ранок в нас майже 56 тисяч ліжок відведених під лікування хворих на COVID-19, із яких 28 тисяч 33 ліжка забезпечених, централізовано забезпеченим киснем, і надалі ми продовжуємо збільшуватися. Щодо плану, до якої межі ми хочемо довести, це до 50% всього ліжкового фонду. Може бути це максимально відведено на лікування хворих на COVID-19. Це до 90 тисяч ліжок. І по всіх наших планах і розрахунках треба, щоб до 80% від цієї кількості було забезпечено централізовано киснем.